20 жовтня відбувся фінальний поєдинок в чемпіонаті першості з футболу першої ліги для княжих ланів у цьому році. Команда в гостях здобула не зовсім легку перемогу над глинянським соколом, адже в знаки далась втома футболістів, які вчора успішно виграли у футбольного клубу «Красне» з рахунком 4-0 в міжрайонному турнірі. Про це Zolichiv.net повідомив Андрій Тарнавський. Так, гості відкрили рахунок на 6-й хвилині, але вже через кілька хвилин команда господарів провела блискавичну контратаку і лінію воріт княжих ланів вдалося пробити. Результативний рахунок 1-1 залишився до кінця першого тайму. В другому ж таймі завдяки помилці гравця футбольного клубу «Сокіл» у власному штрафному майданчику було призначено пенальті, який блискавично реалізував Коропецький Василь. Та незабаром помилкою відзначився у власному штрафному майданчику і гравець княжих ланів, а саме зіграв рукою. Суддя призначив пенальті, яке зрівняло рахунок. Пізніше команда господарів поля грала в меншості, так як суддя показав другу жовту картку одному із гравців «Сокола». Останнього гола глинянам забив капітан футбольного клубу «Княжі Лани» Борсук Володимир. Фінальний свисток і поєдинок закінчився з рахунком 3-2. Дякуємо усім за чудову гру!